Акцію підтримали у Брестській обласній нотаріальній палаті. Консультацію можна було отримати по різним юридичним питанням. Серед спеціалістів – нотаріуси, адвокати, представники ЗАГСа і Брестського обласного управління юстиції. Спрашувати питання завершення исполнительних надписей і виключення кредитних договорів, питання наслідування. Питання навіть прозвучали у нас применення медіації, коли відносини між бувшими супругами зайшли в тупик, тобто можуть розрішитися таким образом услуги медіатора. Можно помочь. Обращалась о индексации долга по гражданскому делу, по выплатах, как мне оформить заявление. И все нюансы вопроса, связанные с этим вопросом, я получила полную консультацию, очень довольна. Подобные акции присвящены державным святым и памятным датам с метой правовой эдукации населения, обеспечения обороны прав и законных интересов граждан. Бесплатные консультации нотариуса отримали сёлета больше за 23 000 человек.